Україна повинна використовувати кожен шанс для мирного врегулювання конфлікту на Донбасі, переконаний Леонід Кучма, який представляє нашу державу на переговорах тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Сході. Іншого визнаного формату діалогу, окрім мінського, немає, наголосив другий президент України в Кіровограді. Тож усі три сторони переговорів мають виконувати зобов'язання, які неодноразово разом підписували. Нині великі сподівання Леонід Кучма покладає на засідання четвірки, яка посилить санкції, а відтак і вплив на Россию. Нет другого формата, кроме Минского формата. И на этом уровне обязательно надо вести переговоры. Это признанный формат. Я еще раз говорю, если был выполнен первый Минский протокол, у нас бы был мир. Если выполнялся второй протокол, то тоже был бы мир. Если бы не благословляла Россия на эти подвиги отдельные районы Донбасса, то такого развития события нет.